Повернення окупованих територій та мир на умовах України. Президент Володимир Зеленський назвав пріоритети української зовнішньої політики на наступний рік. Закликав посилити співпрацю із західними партнерами для продовження та посилення санкцій проти Росії. Глава держави також розраховує на притягнення агресора до відповідальності в міжнародних судах та допомогу союзників у відбудові зруйнованого Донбасу. Додав, що Україна хоче миру, але на своїх умовах, а проукраїнська коаліція у світі має тільки розширюватися. Зеленський назвав успіхом створення формату перемовин по звільненню Криму і закликав українських дипломатів просувати кримську платформу серед якомога більшої кількості держав. Ми є країною, яка протистоїть гібридній війні Російської Федерації. І це не лише ворожі дії проти нашої незалежності, проти України. Це виклик усій, ми вважаємо, цивілізованій світовій спільноті. Маємо ставити питання відновлення територіальної цілісності України і повернення Донбасу та Криму. Світова коаліція на підтримку України має зберігатись, має збільшуватись, має зміцнюватись.